через півтора тижня маємо візит до Варфоломія, до Всесвятості, від міста Івано-Франківська маємо таку честь, прийом. Я думаю, що це було б добре вручити такі звання почесним громадянам міста Івано-Франківська, тому що завдяки Варфоломію створена помісна православна церква України і зрештою отриманий томос для України. Це особиста позиція цієї людини, яка пішла всупереч Москві і сьогодні є помісна православна церква України. Хоч я греко-католик, але я розумію, що для України це рішення надзвичайно важливе. Також друга особа, почесний громадянин міста Івано-Франківська, є відповідне звернення багаторічному нашому діячу, громадсько-політичному діячу, голові Всеукраїнського братства УНУПА, голові Івано-Франківської обласної організації Конгресу українських націоналістів, міському голові Боровичу Богдану Карловичу.